автора славнозвісної фрази «Русський воєнний корабль іді, самі вже знаєте куди», вдалося визволити з московського полону. Його ім'я поки що не називають. Єдине, що відомо, він прикордонник. Раніше ЗМІ приписували авторство цього посилу морському піхотинцю Роману Грибову. Фраза стала крилатою і пророчою. Російський корабель таки пішов, щоправда, на дно. А саме послання прикрасило уже другу поштову марку. Її нині почали продавати. Біля відділень «Укрпошти» довжелезні черги. Під головним столичним, наприклад, стояли зо 2000 людей. На марці той самий російський корабель і шлях для його руху. Додали лише одне важливе слово – «дан», що означає «зроблено». Полювання на нову марку розпочалося ще вдосвіта. Професійні колекціонери, звичайні кияни чи перекупники – усі стали до однієї черги. Своє місце займали ще за багато годин до початку продажу. Будуть воєнні визивати. Отам. По фамілії і по номерам. І це вже 1378 людина. Гамірний натовп узявся організовуватися. Чергу реальну переносять на аркуші, складають списки, записують прізвища. Обіцяють їх гучно озвучувати. Документи також перевіряють. 84! Черга під головним київським відділенням «Укрпошти» щогодини дедалі більша. Зрештою, сягнула вже ледь не 2000 людей. Хтось устигає в очікуванні вчитися. Йде пара, тому не зараз. Хтось стоїть за дорученням керівництва. Стою за дорученням боса, він дуже великий патріот і колекціонер. Незважаючи на те, що він сам, у нього громадянство Німеччини. Я стою щиро, щоб придбати для колекціонера за цільовим призначенням. У когось уже своя міні-колекція марок воєнного часу. Прийшов покупати, тому що вже виходить за вторая марка в серії, як продовження. От, хотілося б теж купити на пам'ять. А комусь марка з потопленим російським воєнним кораблем просто припала до душі. І навіть дощ не завада. Програмісти наші, дизайнери дуже класно роблять взагалі все, що в Україні. Тому так, мені подобається дуже дизайн. Готові стояти під дощем? Ну, вже другий дощ, вже був град, вже якось стоїмо. Час для продажу нової марки обрали не випадковий. Важливих дат аж дві. 23 травня – професійне свято української морської піхоти. А ще нині рівно 40 днів, як почив у Бозі, чи точніше в Чорному морі, саме той російський військовий корабель. Я першу не придбав, в мене багато знайомих за кордоном, і вони сказали мені, що хотіли б мати такий екземпляр. Наклад нової марки з ворожим кораблем не маленький, аж 5 мільйонів, а продається вона у 1500 відділень «Укрпошти». Замовити марки в інтернеті можна буде з вівторка. Сайти оголосять перед стартом продажу. Все через російські атаки в мережі. Я тільки що перевірив, сьогодні вранці атакували десь 4,5 мільйона ботів. Мені неприємно, що треба нам відволікати сили, але це гроші, які вони направляють не на зброю, а на боротьбу з нами. Ну, перемогли з кораблем, переможемо і ботів. Перші марки уже погасили. Взялися за це президент, очільник «Укрпошти» та командувач військово-морських сил. І підписи. Ми вже сказали, це ваше. Це моє. Тут, так? Да? Черги за марками чи не по всій Україні, а гасили їх у місцях символічних. Наприклад, у Чернігові, який понищила Москолота, це зробили на пішохідному мосту над Десною. Переправа під час російських атак вистояла. Сергій Барбо, Юрій Усік, 5 канал.